А зараз інформація, яка особисто мене вразила, ви лише вслухайтеся у цифри. 17 мешканців Перемишля є фактичними господарями аж 12,5 тисяч автівок, які їздять Україною. За інформацією телеканалу ТФО-24БІС, один із поляків взагалі є власником 3,5 тисяч машин. Такі цифри через попит на автівки в Україні, де готові платити чималі суми – від 100 до 500 злотих за можливість їздити на машині з іноземною реєстрацією. Відтак, поляки створили цілі підприємства, які щорічно приносять сотні тисяч злотих. Польські правила дозволяють це, тому якщо до нас звертається людина з проханням реєстрації транспортного засобу і має необхідні документи, ми не можемо йому відмовити. За годину через пункт пропуску проходять 80 автомобілів, з яких 60 зареєстровані на польсько-українських співвласників.